Який тайтл? Який заголовок продає на Etsy та маркетплейсах? Довгий 140 символів чи короткий 40-60 символів? Слідувати новим рекомендаціям маркетплейсу чи старим? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І щоб відповісти на ваше це часто задаване питання, я завжди, коли роблю великий аналіз, коли готую консультацію, я відкриваю у видачі по певному виду товара, наш приклад, загальну видачу, і відкриваю бестселери, формую сторінку з бестселерами і переглядаю ось ці перші сторінки у видачі. Щоб відповісти на ваше запитання, попередня відповідь. Якщо ви тільки розпочинаєте, якщо у вас є шанси створити нові лістинги, ви маєте протестувати якусь певну нову рекомендацію, в даному випадку Etsy рекомендація коротких заголовків, для того, щоб якщо у вас, у вашому оточенні, серед конкурентів, більшість людей ще це не додає до своїх магазинів, у вас будуть переваги у видачі. Ось подивіться, Etsy вибір і поряд бестселери – це краще продавані товари. Це обрали менеджери заголовок на 4 слова, а ось це товари, які найкраще продаються і написані на всю довжину заголовка, на всю довжину 140 символів. Друзі, тобто ви збираєте статистику. І ми з вами переглядаємо у нашому прикладі статистику. Я до запису цього відео вже її переглянула. І ось що можу сказати, що більшість у видачі заголовків написані бестселери, я маю на увазі, написані за старими принципами. А от декілька є за новим принципом або написаний на коротку довжину, там 40-60 символів, або на середню, десь 70-80, не на повну довжину. Друзі, як у вас, як по вашому виду товара. Але зверніть увагу, на Etsy стала видача доволі зараз дивною. Чому? Тому що поряд з тими видами товару, який ви шукаєте, ось у нас дерев'яні столи, ми можемо з вами побачити, навіть дивіться, дерев'яні столи, бестселери. Мені зараз у видачі будуть показуватись товари, які я раніше переглядала, і які по досвіду Etsy, можливо, я забула та не придбала, а можливо, зараз можу придбати. Вони з дерева, вони також з дерева, але на даному етапі ось така на Etsy дивна видача. Тобто, якщо ви прагнете продавати свого товару більше, прагнете запускати рекламу, то ось ця рекомендація 40-60 символів від Etsy надважлива. Тобто, ви там вказуєте короткий описовий заголовок згідно головного ключового запиту. І коли будете запускати рекламу, ви перевірите, а по яким ключовим запитам ось ця реклама показується. Якщо вам потрібно, щоб люди бачили, які шукають дерев'яні столи, то і реклама має показуватись по цьому ключовому запиту, і там має відобразитись перелік ключових запитів, по яким реклама показується. Якщо там будуть показані там дерев'яні тарілочки, то ви можете цей ключовий запит видалити з цієї реклами. Майте на увазі. Тобто, висновок. Який тайтл зараз продає? Довгий чи короткий? Продає і такий тайтл. Але заголовків, написаних за новою рекомендацією, у видачі по дерев'яним столам на нашому прикладі наразі набагато менше. Тобто і до сих пір є бестселери, які добре продаються за допомогою старих заголовків. Тобто, якщо у вас є заголовок, який добре продає, якщо це бестселер або близький до бестселера, то зараз обрізати, редагувати цей заголовок, цей тайтл не варто. Якщо ви намагаєтесь створити і вивести у видачу новий заголовок, новий лістинг, тобто під свята, то завжди можна спробувати, завжди можна переглянути, що у вас там написано буде в тайтл, в описі товару, в заголовку на першому місцях, який ключовий запит, та в 13 тегах. Друзі, якщо потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts або прочитайте більше під відео і про мої книги, і про мою Etsy-консультацію. З вами була Прохорівська Світлана. Пишіть, що у вас дивного та цікавого у видачі. Всього вам найкращого. Слава Україні!